столична штучка. Такі, ну, я кажу, як прикольні такі сорти. Ну, а є такі романтичні, розплітало літо коси, закарпатські сувеніри. Ужгородка Катерина Ключкович показує свої фіалки. Перші сорти квітів придбала майже 10 років тому. Нині має справжню домашню оранжерею із понад 300 сортів цих квітів. За ними доглядає щодня, а квіти, в свою чергу, радують цвітом. Мені вони дуже подобаються, що вони цвітуть майже цілий рік. Вони зацвітають, відцвітають, і місяць-півтора вони знову зацвітають. Тобто, у мене квітучих є цілий рік. Як кожна квітка любить догляд, треба хоча б один раз у рік поміняти землю, тому що земля виснажується. Удобрюю я їх, звичайно. Періодично обробляю від всяких паразитів. У квітах побачила новий сенс життя. Саме фіалки допомогли жінці втамувати біль утрати за сином, який віддав своє життя в лютому 2015 року на полі бою на Луганщині, захищаючи цілісність України. 10 чи 11 лютого до мене прийшли на роботу. І вони чекали мене на прохідній. Дочка мене визвонила, я вийшла. І коли вийшла із цеха, і побачила військових на прохідній, то зрозуміла, що біда. Ну, і вони прийшли і повідомили мені, що під час обстрілу мій син загинув. З липня 2014 року Андрій воював на Сході. Був командиром відділення 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади. Довгий час жінка просто не могла повірити у те, що сина більше немає. І ще якийсь час у мене таке було враження чи відчуття, що він дзвонить, а я не чую. І потім, коли піднімає трубку, і він сердився, каже: «Мам, нащо тобі телефон, якщо ти його не чуєш?» І я десь перші півроку, чесно кажучи, була в такій депресії, мені не потрібно було нічого. Я не хотіла ні з ким спілкуватися, нікого бачити, нікого чути. У 2020 році Катерина Ключкович написала проект. Подалася на премію у проєкті «Україна-Норвегія» і виграла її. За кошти закупила нових сортів фіалок і розпочала роботу. Свої квіти продає у соцмережах. Багато заробити наразі не вдається, але тут, у своїй оранжереї, знайшла новий сенс життя. Доглядає за квітами і вірить у перемогу України. Він дуже хотів, щоб я була щасливою, щоб у мене все було добре в житті, і заради нього, заради подвига, які вони там роблять, заради цього ми маємо жити.